Вона абсолютно була така доступна, щира. От, і ну, особливо останній час, ну, коли стала вже ну, зіркою такою всеукраїнського масштабу неймовірного, то вона страждала від того, що не завжди могла своїм вільним часом якось розпорядитися, щоб приїхати на такі на ці зустрічі, на контактування із колегами, з подругами, ну і до університету. Є звання, яке десь виписується, ну, народний артист, от і вручається. Посвідчення, а є ось є народний артист. Оце сьогодні ми прощаємося з абсолютно ну, реальним народним артистом України. От, отак от виявляється. Я КВНщик, в прошлому я в Вінниці провів свою молодість. Я її пам'ятаю як строгого суддю в журі. Ми її дуже сильно боялися, це було 20 років назад, ну, около 20 років назад. Это фестивали, это выезды, это игры в Виннице, в Житомире, в Одессе, там в разных городах. Она была крутая, конечно, ее ценили, уважали и с ней считались, и все. И вот я сейчас, пока выходил из помещения, я встретил такое количество КВНщиков, взрослых, старых уже дядек по 50 лет, по 60, что я просто не ожидал, что они еще есть, честно говоря. Такое событие объединило, конечно, разных людей с разных городов, с разных стран. Очень жаль. Просто жаль, что так быстро уходят такие вот люди.